Доброго дня. Мене звати Демиденко Сергій, я менеджер технологічної експертизи з бізнесу Озимого Ріпаку. Гібрид PX131 – це новинка портфоліо, він зареєстрований у 2021 році. Цікавий гібрид тим, що він в хорошому смислі повільний, в хорошому сенсі слова повільний під час розвитку за навіть ультраранніх строків сівби. Ми можемо рекомендувати його до посіву, це може бути третя декада липня, без проблем. Гібрид повільно розвивається, реагує дуже добре на ріст-регуляцію і за момент осіннього розвитку формує акуратні розетки. Вони невеликі, вони не зацінюють одне одну, і таким чином ми можемо вписатися із таким гібридом у дві ріст-регуляції свободно. PX131 попав в портфоліо не випадково, так як у нього є дуже збалансовані характеристики як для сходу, так і для заходу України. Перш за все тим, що цей гібрид має у своєму класі одну з найвищих стійкостей до хвороб. Для виробничників сходу він буде цікавий тим, що це один із найстійкіших до розтріскування гібридів у нашому портфоліо. Стійкість до розтріскування досить висока, і особливо на сході, півдні і в центрі України ми можемо спостерігати таке майже кожного року. Пов'язано це дуже сильно з умовами перестою, а також із циклами набирання та віддавання вологи на протязі денного та нічного періодів. І цей гібрид, в принципі, це дуже добре витримує. В традиціях нового покоління гібридів Максимус цей також є досить синхронізований під умови України. Він має, знову ж таки, середнє цвітіння. В умовах достатнього розвитку він зацвітає, можливо, чуть-чуть пізніше, ніж 128-й PX. Але дозрівання в нього ж, знову ж таки, являється середнім. Середньостиглий по типу дозрівання, ми знову маємо дуже пролонгований період від цвітіння до дозрівання, і таким чином забезпечується хороша маса тисячі насінин, синхронність розвитку, і все, що було притаманне для PX-28, воно також відображається на PX-131. Для PX-131 і взагалі всієї лінійки гібридів Максимус притаманна така особливість, що вони мають дуже високу зимостійкість. З нашими гнилими зимами, які останні роки відбуваються в Україні, висока зимостійкість, надвисока, вона нам не особливо потрібна. Але нам потрібні гібриди, які не будуть реагувати на теплі періоди зимою. Це провокує відновлення вегетації, і таким чином деякі гібриди можуть переходити у стан пасивної вегетації посеред зими. Потім це впливає на інтенсивність весняного відростання. І в свою чергу, якщо гібрид пасивно вегетував і розходував свій запас поживних речовин пластичних, які були накопичені до зими, ми можемо отримати сильніше пошкодження також і морозом. Ці гібриди PX-128, PX-131, PX-125KL не схильні до пасивної вегетації посеред зими, і це дозволяє їм зберегти оцей запас поживних речовин, відновити свою вегетацію, там, скажімо, це буде друга-третя декада березня місяця, і стабілізувати свою урожайність, уникнути оцих пізніх заморозків. Так як стебло у нас розвивається досить повільно навесні, ми можемо розраховувати на те, що воно не трісне. Інтенсивність розвитку стебла почнеться тут із третьої декади березня, коли у нас буде 12-годинний день, і цвітіння у нас буде середнім, просто у нас буде коротше стебло. Але стебло це буде виповнене, там не буде такої явної порожнини, як у високорослих гібридів, і таким чином його просто не буде розривати, його не буде вивертати, навіть якщо у нас буде 2-3 пізніх заморозка на період кінець березня, початок квітня.